Біля під'їзду багатоповерхівки – посічені дерева. На верхніх поверхах – вибиті вікна. У бетонній стіні – величезна дірка. Я був вдома в цей момент, затрусило крепко, дом весь. У мене машина ззаду дома стоїть, і посипали стекла там везде вокруг. У мене номера на машині відпали. Було десь три вибухи. Один, я так розумію, так, сам будинок, тому що потріскалися вікна одразу. І ще три впало в іншому районі. Тобто вони накрили по площам. І, ну, на жаль, були поранені люди. Люди одразу вибігли, допомагали. Ну, слава Богу, що все, ну, нормально, тому що сам будинок затрясло трохи. Осколки снаряду розбили трамвайну зупинку. Є поранені люди. Цей чоловік військовий, завжди має з собою аптечку. Він їхав повз невдовзі після удару і встиг надати першу допомогу постраждалим. Тільки повернувся на тракторостроїтелі, одразу обнаружив двох людей, які лежали тут без сознання. Жінка старше 60, ну, возрастна. У нее была поражена нога, ну, практически ампутирована. Вот. И мужчина, там многочисленные осколочные ноги, там бедро, грудная клетка. Вот. То есть и мужчина тоже оказал помощь. То есть, ну, у меня там было три турникета. Женщине наложил, остановил кровотечение. И дальше уже занялся мужчиной. Ну, а люди, які тут підійшли, то є, попросили, щоб визвали скору допомогу. Серед поранених є люди, які під час ворожої атаки були вдома. У квартирі цієї жінки вибиті вікна. Сама вона не може отямитися від пережитого. Смотрела телевізор, і різкий звук, сильний, дуже сильний. Вікна дрожали, стіни дрожали. Спух, п'ятиминутний шок. А далі сознання медленне, що відбувалося. У цьому будинку з вулиці великий слід від влучання. Але всередині, у квартирі, наскрізної діри немає. Хазяїн підозрює, снаряд міг лишитися у стіні. Хто його знає? Тут у мене ще задався вопрос, не застряла ли вона в стіні? Декілька снарядів влучили в гаражі. Там зайнялися пожежі. Їхав сюди, мені потрібно було взяти там кое-що. І не доїхав за 15 минут до взриву. Приїжджаю, вже горить все, пожарне тушить. Ну, і бачите, що нічого не залишилося. Ні гаража, ні інструмента. Екскаватором рятувальники дістають із землі рештки снарядів. Близько 10 влучань на подвір'я прибудинкових територій, на територію гаражного кооперативу, на подвір'ї біля храму, а також на дитячих майданчиках. Безпосередньо на території гаражного кооперативу сталася пожежа на загальній площі близько 20 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також на місці події працюють сапери. Рятувальники наголошують, цього разу ворог використав новітні системи залпового вогню «Торнадо». По Харкову такими б'ють уперше. Дальність польоту у них більша вже. Яка саме? Ну, по заявленим ТТХ до 45 кілометрів вже. Модифікація, начебто, їх торнадо Г. Одразу після обстрілу швидка забрала 5 людей із пораненнями. Ще 4 людини звернулися до медиків пізніше. Вже у лікарні від отриманих поранень померла літня жінка. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».